Сьогодні ми в Хусті і традиційно висвітлюючи проблеми під ситуації у різних населених пунктах Закарпаття, поцікавимось, як протікає карантин у цьому місті. Хустський район станом на ранок 13 липня займає четверту позицію по кількості хворих на коронавірус після Ужгородського, Мукачівського та Іршавського. Відтак, станом на 9.00 понеділка тут зафіксовано 341 випадок коронавірусної інфекції COVID-19. Приріст за минулу добу – плюс 13 хворих. До слова, днями районний центр міста Хуст був переповнений людьми. Чи відчуваєте ви, що в Хусті ще триває карантин? Чи вже не відчувається? Для мене – ні. А в громадських місцях чи носити масочку, щось таке? Не дуже. Ні. У закритих приміщеннях, у банку, десь в магазинах великих. Ну, а по вулиці – літо, тепло, гарно. Ну, трошки відчувається. Думаю, що вже такого нема, такої епідемії. Ну, все рівно потрібно здоров'я своє берегти. Пан Федір додає, побачити людей у масках сьогодні – велика рідкість. Хустяни ж, на думку чоловіка, карантину не дотримуються. Ні, не дотримуються. Дуже малий процент. Просто не хочуть дотримуватись. А це шкода. Хотіло б, щоб скорше пройшла ця епідемія. Ну, бачите, люди не розуміють або не хочуть розуміти, або стидаються носити маски. Ні, не дотримуються. На зовсім. Нічого не тримають, нічого. Абсолютно. Ще вас то не торкнулося, як в Європі. Ну, думаю, оглянувши навколо, точно, що ні. Ніхто не дотримується, на жаль. За словами директора КНП Хуська ЦРЛ та його заступника, ситуація у лікарні та й районі загалом наразі напружена. Спостерігається постійний пацієнтопотік. Медики це пов'язують не в останню чергу із недотриманням місцевими карантинних обмежень. Саме велика проблема, що є у багатьох великої кількості населення, особливо молодшого віку, нерозуміння даної хвороби. Вони часто заявляють, що ну, молоді не хворіють, молодих проблем не буде, але вони не думають про своїх батьків, про своїх дідусів, бабусь, що вони їм принесуть це захворювання. Спочатку вони легковажно до всього відносяться, а потім, коли вже наступає захворювання, починають бігати, скандалити, вимагати, що от їм мають надати надмірно більше уваги чи ще щось. Така сама ситуація, як із п'янкою за рулем. Спочатку п'є, а потім виясняє відносини, коли розіб'ється. Медик додає, вірус є, і щоб з ним не зіткнутися, потрібно бути обачними, обережними і свідомими. Хвороба є багато. Люди не розуміють, що вона передається в основному там, де є місця скупчення. Тобто весілля в закритих приміщеннях, хрестини, різні обряди, різні ювілеї, святкування. Достатньо одному носієві тоді прийти. Людина, яка буде відчувати невелике недомагання, але буде мати у себе коронавірус, вона може заразити всіх поголовно. Вірус продовжує лютувати. Безпека кожного – це справа його особистих рук.